Доброго ранку, 8 година. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля» випуск новин понеділка, 25 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Притулок для собак облаштовують в Нетішині. Для цього міська влада виділила земельну ділянку площею пів гектара та гроші. Про це розповів директор комунального підприємства «Благоустрій» Нетішинської міської ради Віктор Кондрацький. Що вже встигли зробити та коли планують завершити роботи з облаштування притулку, дізнавалася Леся Боровець. Її репортаж ви побачите в наших денних випусках новин. Трьох нетверезих водіїв виявили вночі патрульні поліцейські у Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, сталося три дорожньо-транспортні пригоди. В одній із них є травмовані. За словами, на обох дорогах, які обслуговує патрульна поліція Житомир-Чернівці та М-12 Тризнам'янка, дорожньо-транспортних пригод вночі не було. П'яних за кермом патрульні не виявили. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 68 викликів. Інспектор каже, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю, сімейних сварок та були інші звернення інформаційного характеру. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 54 випадки. Це порушення правил проїзду перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показники повороту під час зміни руху. За ніч в Хмельницькому перинатальному центрі народилося троє дітей, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це два хлопчики та дівчинка. З найбільшою вагою народилася дівчинка – 3 кілограми 650 грамів. З найменшою – хлопчик вагою – 3 кілограми 550 грамів. Відомі історичні та біблійні постаті зображає на своїх картинах хмельницький митець Олександр Антонюк. Його роботи експонують в вітчизняних і закордонних галереях. Чоловік – член Національної спілки художників України. Як працює випускник Прикарпатського університету імені Стефаника, хмельницький художник Олександр Антонюк і де знаходить теми для сюжетів, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Дерево життя – це от два дерева були в раю. Дерево пізнання добра і зла і дерево життя. І от дерево життя, от Христос стає тим деревом життя, і тут він, в принципі, просто якраз на тому, скажімо, умовному камінні, на якому росте щось живе. Тобто з мертвого те, що дає життя. Так розповідає про сюжет полотна «Дерево життя» автор, хмельницький художник Олександр Антонюк. Каже, основна тема його робіт – життя, яке він досліджує за допомогою живопису. Цікавлять Олександра Антонюка люди, відносини між ними, історія. В основному це можуть бути якісь відомі постаті з історії, це можуть бути просто якісь люди, це може бути якась ситуація, яка визиває якісь емоції. Не знаю, є біблійні персонажі, є конкретні історичні персонажі. Подобався мені дуже голландський живопис, щось може перекликатися з цим. У родині, пригадує Олександр, малює його дядько, а також малював батько, та художником не став. Він просто переїхав до Америки, але зараз займається тим самим. Він художник був, я до нього з дитинства приходив в майстерню, і, в принципі, сама атмосфера теж мені дуже подобалася. А так я, як і всі діти, малював, ходив в художню школу. Знову ж таки, те, що розказував, що це, напевно, була мрія тата нереалізована, і тому він так наполягав, м'яко, скажімо так. Я, в принципі, теж хотів. Олександр Антонюк каже, завжди цікавився історією, тому серед його робіт відомі історичні постаті. Митець додає, пише картини легко. Коли робота трошки постоїть, і ти можеш вже якось перегоріти, скажімо так, ти можеш малювати зовсім іншу роботу. Я маю розуміти, що вона закінчена. Деякі ідеї, які якраз вимагають якогось певного матеріалу, донесення. І тому, в принципі, сама ідея, вона диктує, чим це має бути зроблено. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вийшла друком абетка у віршах «Чарівний ключик» хмельницької письменниці та поетеси Ніни Шмурикової-Гаврилюк. За словами авторки, загалом світ побачили 25 дитячих книг її авторства. Абетку вона писала для своїх онуків протягом місяця. Починається, звичайно, абетка. Ось вона на кожну букву, так, як всі звичайні абетки, тільки зміст мій. Тут є пісенька абетка, розумієте? Тому що важливо ж не просто вивчити букви, дуже важливо, щоб порядок літер знати. Вона, можливо, цікава тим, що вона має таке і спонукання дітей для того, щоб вони писали. Ось тут є мотивація. Абетка – ключ від дивокраю, в якому пишуть і читають.
На цьому наш випуск завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми і чекатиму нашої зустрічі о 8:30.